Добрий день, українці! Триває 174-та доба героїчного протистояння нашої держави російським загарбникам. Збройні сили України блискуче виконують покладені на них функції, професійно освоюючи все нові і нові типи сучасного озброєння. А працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже у цілодобовому режимі. Щодо обов'язкової евакуації населення з Донеччини. Станом на зараз вже евакуйовано 6158 осіб, з них 1037 дітей. Залізницею 5266 осіб, з них 317 маломобільних осіб з інвалідністю та 749 дітей. Центральні та місцеві органи виконавчої влади продовжують дбати про прихисток для внутрішньопереміщених осіб та місцевих жителів, які втратили житло внаслідок бойових дій. Вже збудовано 20 модульних містечок на 453 будинки, які розташовані в Запорізькій, Київській, Львівській, Чернівецькій та Чернігівській областях. Продовжуємо нашу роботу. На всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювальні роботи. Зокрема, Житомирщина продовжує відбудовувати зруйноване війною. Станом на сьогодні вже повністю відновлено 302 об'єкти приватної забудови, 19 багатоповерхівок, 25 шкіл та садочків, 10 адміністративних будівель, по 6 об'єктів закладів культури та охорони здоров'я відповідно, і 1 об'єкт ЖКГ. Загалом вже реконструйовано 388 об'єктів. Сумська область не перестає зазнавати підступних обстрілів та бомбардувань ані вдень, ані вночі з боку РФ. Проте сумчани продовжують давати гідну відсіч агресору, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб області відновлювати зруйноване війною. В Конотопському, Лебединському, Охтирському, Шослинському районах області вже відновлено понад 370 об'єктів критичної інфраструктури, житлової забудови та адміністративних будівель. Харківська область продовжує потерпати від війни. Однак мужні харків'яни ні на мить не полишають впевненості в своїх силах і всією численною громадою долають наслідки військових злочинів сусідньої держави. Станом на сьогодні у Харкові та області виконуються аварійно-відновлювальні роботи на 167 об'єктах. 108 об'єктів вже повністю відремонтовано. Чернігівська область. Силами обласної адміністрації проводиться щоденний моніторинг наслідків військових злочинів РФ на території області. Кількість об'єктів пошкодженої соціальної та критичної інфраструктури сфери житлового фонду на сьогодні складає 7212 об'єктів. Пріоритетом у відновленні, як і раніше, залишаються об'єкти критичної інфраструктури, мережі тепло, електро, газо і водопостачання. Першочергові зусилля та фінансові ресурси направлені на відновлення лікарень, закладів освіти, багатоквартирних будинків. Відновлювальні роботи проводяться безупинно. В результаті бойових дій було пошкоджено 951 об'єкт «Чернігівобленерго». Наразі проведено роботи з реконструкції та капітального ремонту на 181 об'єкті. Ще 770 потребують відновлення. В газових мережах пошкодження зазнали 220 об'єктів «Чернігівгазу». Наразі на всіх об'єктах проведені заходи з локалізації та ліквідації аварійних ситуацій. На сьогодні 99% споживачів області забезпечені газом. Аварійні бригади «Чернігівобленерго» та «Чернігівгазу» працюють в посиленому режимі. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, прості громадяни нашої країни, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми українці і ми переможемо!